З перших днів введення карантинних заходів, пов'язаних із COVID-19 на Хмельницькій АЕС, адміністрація станції в наданні інформації населенню щодо захворюваності та дотримання протиепідемічних заходів сповідує принцип відкритості і прозорості. З оперативним реагуванням на ситуацію кілька коментарів було надано генеральним директором атомної станції. 6 травня телебаченню ХАЕС та міста Хмельницького стан захворюваності на коронавірус на 13:00 було зафіксовано троє захворілих атомників та дотримання жорстких карантинних заходів прокоментував заступник директора ХАЕС із персоналу Богдан Шмегельський. Ми слідкуємо за їхнім станом здоров'я. Одна у нас працівниця, вона знаходиться вдома, в неї немає жодних ускладнень, а двоє працівників з ускладненням з пневмонією, вони знаходяться в Хмельницькій обласній лікарні. Значить, той працівник, який був перший уже з реанімації переведений в загальну палату, у нього значне покращення здоров'я, а один знаходиться в реанімації, не в критичному стані, без апарата штучного дихання. В обов'язковому порядку на станції відслідковуються всі контакти хворих, відбираються ПЛР-тести та направляються в Хмельницький обласний центр станом на 13:00 6 травня. В загальному у нас відібрано 185 аналізів, приблизно 70% вже є результати. Ну, так як ми відбираємо майже щодня, так і надходять до нас результати аналізів. У нас щоденно збирається штаб під головуванням генерального директора планово, ну і буває, що і позапланово. Заходи, як на всіх атомних станціях, на як Енергоатом, у нас розроблений комплекс. Я не буду повторюватися, в засобах масової інформації дуже багато прозвучало. У нас вони не слабші, ми їх коригуємо при потребі, при необхідності. Скажу, на початку епідемії України у нас на як Енергоатом організовував відеоселектор з нашими китайськими колегами з атомної станції Тяньвань. Вони ділились досвідом боротьби. Ось. Ну, я вам скажу, що на той момент навіть у нас були не гірші заходи, навіть в чомусь ми їх, можливо, навіть підсилили. Вкотре було наголошено, що оперативний персонал станції знаходиться в окремому готельному комплексі, де проводиться його харчування, передзмінний медичний огляд. Такій категорії персоналу виділено окремий транспорт та мінімізований контакт із іншими працівниками ХАЕС. Їх кількість 32 чоловіки. Вони поки що, якщо значить, у нас епідеміологічна ситуація не зміниться, вони до 15 травня в режимі ізоляції з початку епідемії. Потім планується ротація. Розроблений план цієї ротації, той персонал, який буде мінятися, він зараз вдома в режимі, так би мовити, самоізоляції. В них обмежене коло спілкування, їхні члени сімей також виведені додому на самоізоляцію, щоб мінімізувати. Також ми плануємо їх тестування провести перед тим заселенням, щоб не погіршити ситуацію. На Хмельницькій АЕС розроблений план заходів при можливому лавиноподібному розвитку хвороби, так званий план Б, для ізоляції персоналу на території станції з визначеним переліком осіб та дотриманням всіх санітарних і гігієнічних вимог. Близько 30% персоналу переведено на віддалену форму роботи. Відмінено всі масові збори персоналу, виробниче спілкування максимально переведено в режим онлайн та відеоконференцій. З початку режиму карантину весь персонал, який перебував у відпустках, він проходить спеціальний режим допуску на станцію. Тобто тут цілий комплекс і перевірка здоров'я, і опитування, анкетування на предмет відвідування місць масового скупчення. Про кордон ми зараз вже не говоримо, він вже закритий. Ну, на початок карантину ми навіть перевіряли через відповідні служби державні, чи людина не була за кордоном. Вони виходять на роботу по відповідному графіку. І, значить, теж при можливості їх роботи віддалено, ми їх також переводимо на віддалений режим роботи. Понад 5 тисяч працівників ХАЕС персоналу найвищого інженерного та інтелектуального рівня добре усвідомлюють і значимість своєї праці з виробництва найдешевшої і екологічно чистої електроенергії і надзвичайно високу відповідальність за безпеку стратегічного об'єкта держави. Я дуже дякую персоналу, який з розумінням відноситься до наших заходів. Вони дотримуються, користуються масковим режимом в
автобусах, у нас перевезення людей теж обмежене, тільки сидячі місця і тільки в шахматному порядку через одного. З розумінням ставляться, я думаю, що безпека нашої станції в руках кожного і розуміння людей в цьому є.